Доброго вечора, вівторка, 25 серпня. В прямому ефірі вам бажає служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Саме зараз час говорити про інформаційний підсумок, власне, першого робочого дня тижня поточного, а також про те, що відбувалося протягом останніх днів в нашому регіоні та поза його межами. Сьогодні вечір незвичайний. Ми будемо працювати в режимі прямого ефіру інформаційного марафону о 19:00 в прямому ефірі. Також повернемось в ефір о 22:00 годині. Будемо розповідати про все, що відбувалося в нашому регіоні. Залишайтеся з нами, ми працюємо саме для вас. Також ми очікуємо включення із міста Лева, а також з Херсонської області. Наші колеги розкажуть, як на Західній Україні та на Півдні відзначали День Незалежності, 24-ту річницю. Розпочинаємо. Загальнонаціональна хвилина мовчання по загиблих за незалежність нашої держави пройшла по всій Україні. На Миколаївщині біля пам'ятника Небесній Сотні провели молебень. До пам'ятника Героям Небесної Сотні на честь усіх загиблих воїнів-захисників України прийшли сотні миколаївців, жителів області, керівники області та міста, народні депутати, представники політичних партій. Миколаївщина втратила на полях АТО своїх найкращих синів. Митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир очолив панахиду по загиблим воїнам. Завжди нині буде час і на віки віки. Хвилина мовчання і покладання квітів. На душі сум'яття. День все ж таки святковий, сонячний. Але скільки молодих, талановитих хлопців, чоловіків вже ніколи не привітають своїх близьких зі святами, не посміхнуться у відповідь на щирі побажання. І все заради того, аби ми могли це зробити. Сьогодні такий день, він і радісний, і в той же час ми повинні пам'ятати і чтити пам'ять от тих людей, які погибли за нашу свободную Украину и за наш народ. Поэтому я считаю, что николаевцы, они сегодня как никогда стали патриотами, и наша нация стала гораздо сильнее, свободней. А наша Небесна Сотня – той легіон, де вже тисячі героїв моляться за нас, за мир, який дався нам ціною їхніх життів. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня Незалежності України в Миколаєві провели грандіозну акцію – марш патріотів. Сотні людей пронесли центральною вулицею міста величезний прапор України. Його довжина – 150 метрів, ширина – 6. Організатори запевняють, принаймні в південному регіоні нашої країни більшого прапора немає. Це величезне диво було створено ще в 2012 році за ініціативи Миколаївської міської ради національних товариств. Тоді акцію приурочили до річниці народження нашого міста. Майстрині товариства зшивали його до 4-ї ранку. І ми вирішили, що ми повинні створити такий великий флаг і підчеркнути, що всі національності єдині і всі національності знаходяться під покровом України. І тоді ми зібралися. Многие, будем говорить, девушки, женщины с общин собрались и все вместе закупили эту ткань и пошили этот чудесный флаг. Тепер, коли в країні настали важкі часи, представники міської ради національних товариств вирішили знову розгорнути свій унікальний прапор, аби показати всій країні важливість об'єднання. Аби долучитись до акції, пронести національний символ, зібрались патріоти нашого міста. Дехто прийшов зі своїм прапором, який за тих чи інших причин є надзвичайно дорогим для цієї людини. Волонтери Ользі Вербицькі його привезли з фронту морські піхотинці. Подарували від щирого серця і своїми написами, і своїм побажанням. Тут кожна крапелька їх любові, їх віри в те, що ми з ними, ми зараз тут під мирним небом. Але ми разом з ними там допомагаємо, стоїмо разом з нами і боремось за незалежність України. А от В'ячеславу Шкафарю державний прапор навесні подарували волонтери, тоді, коли він вивчав армійські премудрощі на полігоні «Широкий лан». І за цей час прапор побував в гарячих точках. Він побував і в Маріуполі, і в Дніпропетровській області, везде побував. І люди залишили свої надписи на пам'ять. Это наша гордость. Так, и пойдет дальше с нами, еще служить нам полгода. Так что все буде добре. Вчорашня акція викликала неабиякий інтерес у миколаївців. Долучалися і ті, хто заздалегідь знав про її проведення, і ті, хто став випадковим свідком. Організатори висловлювали побоювання, що не вистачить людей, аби пронести 150-метровий прапор. На щастя, марно. Сьогодні подібні заходи набувають дещо іншого змісту. Вони дійсно об'єднують і надихають. Не те, щоб більше дізнатись про свою країну, історію, культуру. Раніше, мабуть, ніхто із нас так не відчував близько
само название Украина, она стала для нас ближе. Сама вышиванка стала для нас ближе. Язык, который мы как бы особо не знали, все говорили по-русски, он стал ближе. Наша культура, история, мы все стали этим интересоваться. Якщо така кількість людей виходить на вулиці і площі міста, поважає державні символи, прагне бачити свою країну вільною і незалежною, то так тому й бути. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Марія Савицька, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Україна – наш рідний край. Для кожного з нас він починається не лише із батьківського порогу чи хрещатого барвінку. Він починається із прадавніх коренів українського народу. Мелодійної матусиної пісні, української світлиці, рушника оберега і, звичайно, барвистої вишиванки. В П'ятина, День Незалежності, вулицями Миколаєва крокують учасники акції «Мега-марш вишиванок». Миколаївці справді люблять свою країну. Спочатку поблизу пам'ятника Великому Кобзареві вони виклали з кришечок від пластикових пляшок символ національної єдності. Це герб нашої країни – тризуб. Потім вони водили подвійне коло хороводів, а вже потім вирушили у мегамарш вишиванок. Чоловіки та жінки у національних костюмах, припіднятий настрій. Ось в такій атмосфері відбувалось свято Дня Незалежності в Миколаєві. Здавна в Україні ставлення до одягу було дбайливим і шанобливим. Матусі, вишиваючи одяг дітям, вкладали свою ніжність і молитву до Бога про збереження своїх чад. Українська вишиванка служила як прикрасою, так і оберегом. А ще національний одяг був своєрідним документом, за яким визначали родове походження власника. Наші предки вірили, що як вишитий рушник охороняє будинок, так і вишита сорочка стоїть на захисті людини від недобрих думок і заздрісних поглядів. В наші дні вишиванка впевнено повертає свою популярність не тільки як святковий, але як і повсякденний одяг. Вона чудово поєднується з такими звичними у наші дні джинсами, шкіряними куртками і навіть діловими костюмами. В первую очередь наша душа, которая позволяет действовать, организовываться и стремиться дальше и дальше, как говорится, побеждать. Мегамарш – це в першу чергу ті емоції та атмосфера, яку люди отримують на ньому. Ми не хочемо ніякого популізму, якихось речей, що одягає вишиванку будь українцям. Це просто позитивна розрядка у цей важкий час. Особливо для мене, звісно, вишиванка є оберіг. Я цікавлюсь українською культурою, українською етносом, спадщиною. Учасники урочистої ходи «Мегамарш вишиванок» рухались від пам'ятника Великому Кобзареві одноіменною вулицею до Радянської. Вже тут на них чекали тисячі небайдужих городян, бажаючих приєднатися до своїх однодумців. Завершилась урочиста хода поблизу обласного палацу культури. Фінальним акордом відзначення 24-ї річниці Незалежності України став святковий концерт. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Як ми анонсували на початку випуску, зараз на прямий зв'язок із Миколаєвом виходять наші колеги з Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфі», а там в студії працює мій колега Андрій Усов. Андрію, то як жителі Херсонщини відзначили День Незалежності? Вітаю, колеги! Масштабно та гучно державні свята відзначали і ми. Відкриття нового меморіалу Героїв Небесної Сотні, хода у вишиванках та допомога хлопцям, які нині на передовій. Такими подіями херсонці відзначили найголовніші національні свята – Дні Державного Прапора та Незалежності країни. Більше про це дивіться у нашому репортажі. У Херсоні ще з самого ранку патріоти починають збиратися на головній площі міста. Площа Свободи за останні 2 роки стала символом єдності херсонців. Саме тут щовечора збиралися майдани. Саме тут херсонці продовжують виборювати свою громадянську позицію. Біля пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні – тим, хто віддав своє життя, аби Україна і надалі залишалася незалежною і вільною. Де замість Леніна гордовито майорить синьо-жовтий стяг. Саме це місце херсонці вже вдруге обирають, аби відзначити найголовніше. Головніше державне свято – День Незалежності України. Вперше в урочистостях беруть участь прикордонники, які 2 роки тому змінили свою локацію з анексованого Криму на материкову Україну, та воїни АТО. Волонтери, майданівці, військові – найактивніші з нагоди Дня Незалежності України отримали подяки від голови облдержадміністрації. Для мене ця награда – це... Это только маленькая капля в той борьбе за независимость, которую мы все начали, которую мы все будем продолжать. И я буду стараться
продовжують до кінця своєї життя. Серед українських прапорів видніється і кримсько-татарський стяг. Я з цим прапором сьогодні, тому що я кримська татарка. Тоді почались всі страшні речі у нас на Україні. І, звісно, кримсько-татарський народ в Криму в основній своїй масі оказався проукраїнським настроєм. Ми дуже сподіваємося, що все-таки в кінці кінців Крим повернеться в Україну і все буде добре. А це вже справжній острівець патріотичної та волонтерської діяльності херсонців. Окрім святкування, ще й заняття корисною справою. Сьогодні херсонці та гості міста могли долучитися до створення маскувальної сітки для бійців в АТО. Сітки плетем перший раз в житті, пробуємо. І дуже-дуже раді, що ми можемо чимось допомогти нашим ребятам золотим, які нас захищають. Слава Україні! Героям слава! Настроєм патріотичним! Героям слава! Старанно плете сітку і боєць 95-ї окремої аеромобільної бригади. Михайло зізнається, вона вкрай необхідна нині хлопцям на передовій. Сітки дійсно допомагають, дійсно рятують життя, камуфлюють техніку, камуфлюють окопи і так далі. Тобто вони нас там дуже виручали. Цього дня кожен херсонець мав нагоду звернутися до захисників країни, тих, хто зараз на блокпостах та на сході України, залишаючи свої побажання на українському прапорі. Ребята такі речі вішають на танки, вішають в землянках, читають, пересматривають. Іноді, коли ніхто не бачить, гладять. Це дом. Це дом, це привіт з дому. Я думаю, їм це буде приємно. До Дня Незалежності та Дня Прапора України в Херсоні відкрили і новий меморіал героям Небесної Сотні. Ті, хто перетворився на Небесну Варту, назавжди залишаться у серцях городян справжніми борцями за незалежність, гідність та мир. Презентували тут і книгу-реквієм про загиблих в зоні АТО 50 земляків. Благодаря этим 50 героям сегодня мы имеем мирное небо над головой Херсоня. Благодаря им мы сегодня можем здесь праздновать данный праздник. Не обійшлося і без традиційного вже параду вишиванок, святкового концерту від місцевих аматорських колективів та ярмарку творчих виробів майстринь. Усіх цього дня об'єднало спільне бажання, якомога скоріше зустрічати подібні свята під мирним небом, не боючись за життя тих, хто боронить кордони нашої України. Такими видалися свята в Херсоні. Бажаю вам оптимізму та гарного настрою. І прощаюсь до наступних включень. Дякую, Андрію. Нагадую, що з нами на зв'язку були наші колеги з херсонської телерадіокомпанії «Скіфія», мій колега Андрій Усов. Ми продовжуємо. Вчора в День Незалежності України активісти «Батьківщини молодої» пронесли вулицями Миколаєва 30-метровий прапор України. Деталі – далі у випуску. Активісти різних політичних партій, зокрема Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Народного руху України, «Удару та свободи», ініціювали проведення у Миколаєві мітингу, який було присвячено Дню Незалежності. В рамках заходу юнаки та дівчата «Батьківщини молодої» пронесли вулицями Миколаєва 30-метровий прапор України. Мітинг розпочався біля пам'ятника Тарасу Шевченку, де активісти та представники політичних сил привітали всіх присутніх зі святом. Також всі бажаючі поклали квіти, вшановуючи пам'ять відомого українського поета. На превеликий жаль, вже 2 роки майже тому в нашу домівку прийшла велика біда. Поки ми не байдужі, ми єдині, ми не переможні, тож станьмо на коліна перед Господом Богом, який допоможе Україні піднятися з колін. Слава Україні! В 24-ту річницю незалежності України, чи не вперше, ми святкуємо її таким широким складом. Молодь вітає всіх миколаївців з цим величним святом. Сьогодні біля пам'ятника Тараса Шевченка зібралась патріотично налаштована молодь, зібралися представники влади. І чи не вперше, саме ці представники влади, які вийшли саме від нас, з Майдану, які пішли від патріотичних сил. Тому я гадаю, що в Україні все буде добре. Посміхайтеся. Вулицями міста учасники мітингу пройшли до скверу імені В'ячеслава Чорновола, а потім далі до пам'ятника почесному громадянину Миколаєва Миколі Аркасу. Хочу пожелати в этот светлий наш національний праздник всім жителям Миколаївщини, щоб наша область опять стала столицей сільського господарства не только Украины, но и всего СНГ. Хочу пожелать, чтобы наш город в ближайшее время возродил статус
кораблестроителя, возродил статус города Труженика. Хочу пожелать, чтобы рабочих мест на вновь открывающихся предприятиях, на тех предприятиях, которые возрождаются, на тех предприятиях, которые возвращаются к работе, было достаточно для нас с вами. А я уверен, что переломный момент уже настал. И следующая, 25-я годовщина, будет праздноваться гордо, с высоко поднятой головой, в независимом государстве, экономически более сильном, более крепком, где будет дышаться полной грудью. В Очакові День державного прапора та День Незалежності відзначили яскравим концертом, патріотичними майстер-класами та фотовиставкою. Однак найочікуванішою подією для очаківців стало відкриття фонтану на місці колишнього пам'ятника Леніну. Процес декомунізації в дії міста Очаків чи не одним з останніх, де повалили пам'ятник ватажку пролетаріату. У липні постамент знесли та перенесли до місцевого музею. А за півтора місяці на центральній площі вже звели нову споруду – фонтан. Очаків – це не просто південний курорт, це південний форпост. І тому для того, щоб цей форпост був надійний, треба значно багато попрацювати і над його зовнішністю, і, звичайно, над його патріотичною суттю. Будівельні роботи обійшлися у півмільйона гривень. Зазначимо, це повністю позабюджетні кошти. Допомогли місцеві бізнесмени, фермери та просто небайдужі очаківці-патріоти. Левова частка коштів пішла на закупівлю спеціального обладнання для фонтану. Це насосна установка світодинамічного фонтану і обладнання електротехнічне. Плюс до цього замощення, нова плитка, плитка, якою облицьований сам фонтан, його облаштування, бетонні робіти і оплата, звісно, всіх послуг. Україна – це ми, Очаків – це Україна. Святковий концерт організували місцеві культурні діячі. Пісні та танці прийшлися до душі всім, особливо радіє малеча. Та вітаю всіх зі святом. Я знаю про прапор те, що він синьо-жовтого кольору, що він голубий колір значить небо, жовтий колір значить пшеницю. Щоб головне здоров'я було, щоб у нас все в країні було добре, прежде всього. Далі руха. І всім доброго. Щоб був мир везде. И чтобы не знали мы больше того, что есть, чтобы все быстрее было хорошо. Чтобы детки ничего наши не знали, не ощущали и не чувствовали. Година очікування, і ось нарешті фонтан введено в дію. Представники влади сподіваються, що городяни будуть берегти фонтан, та він стане улюбленим місцем відпочинку. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Лунали пісні вчора протягом вечора і на міському пляжі. Про те, як мешканці мікрорайону Намив святкували День Незалежності, наш наступний відеоматеріал. Святкуємо день народження нашої України. Вже декілька років поспіль до Дня Незалежності України на житловому масиві Намив відбувається свято. Ініціатором заходу традиційно виступає активістка Миколаївської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Інна Кібзун. Мешканці Намиву із задоволенням приєднались до учасників концерту, який проходив на березі Південного Бугу. Щоб ніколи ніхто не указував, як нам жити і з ким нам бути, щоб ми самі, українці нашого государства, народ нашого государства, самі вибрали свій путь і самі йшли дорогою к щастю і добру. Дорогі Миколаївці, гості нашого прекрасного міста, хотів би вас в цей праздничний день поздравити, пожелати здоров'я, удачі, процвітання вам і вашим сім'ям, а також нашому місту. Пожелати на сьогоднішній день самого основного – мирного неба. Цього разу для мешканців Намиву виступали юні таланти Миколаєва, котрі подарували всім чудові музичні та хореографічні номери. Різноманітні конкурси, українські сучасні пісні і танці не залишили байдушими ані дітей, ані дорослих.
І сьогодні незвичайний випуск. Знову ще одне включення. Зараз до нас приєднуються наші колеги з Львівської обласної державної телерадіокомпанії. Естафету у мене приймає Христина Купльовська. Христино, доброго вечора, колеги, вам слово. Вас вітає Львів. І зазначу, що в день державного прапора синьо-жовтий стяг замайорів чи не на кожній будівлі в нашому місті. Символічно, що саме у Львові у 1988 році один з учасників товариства «Лева» підняв національний прапор країни. Урочисто замайорів синьо-жовтий стяг і біля головної установи області. Цьогорічне офіційне свято двокольора відзначалося в умовах неоголошеної війни на Сході. Для військовослужбовців синьо-жовтий прапор – це символ незалежності. Тому ті бойові знамена, котрі гордо розвівалися під обстрілами на передовій, височить тепер у Львові як нагадування. Це стяги незалежної держави, яка бореться і яка неодмінно переможе. З нами цей бойовий прапор був на відділі прикордонної служби якраз Таталіка. Завжди з нами був нести його з честю і гідності, виконували свій військовий обов'язок. Бережемо наш державний прапор, завжди йшли з ним вперед. Давав нам дух, наснаги. Це бойовий прапор. Був в Слов'янську, Луганський аеропорт пройшов. О. Гарячі точки всі. Донецьк, Луганськ. І приїхав в Львів. Ще у День незалежності львів'яни віддали шану тим, хто загинув, захищаючи свою батьківщину від російської агресії. Поклали квіти до могили генерала Сергія Кульчицького. Після духовенства помолилися за упокій душ військовослужбовців, що захоронені на полі почесних поховань на Личакові. Покласти квіти до могил прийшли і бійці, які й надалі боронять східні кордони держави. Хлопці кажуть, ціна незалежності велика, проте вони не падають духом і обіцяють здобути свободу України. Ми надалі будемо захищати нашу територію, щоб вона була незалежною і вільною. От. Для нас незалежність – це воля, свобода. Часом, коли в нас не вистачало сили, нам приносили листівки, які малювали діти. І це була доволі така велика підтримка. Душевно, морально, психологічно допомагає себе реорганізувати і продовжити виконувати свої задачі. Той, хто не пам'ятає своєї історії, той, хто не знає своїх героїв, той ніколи не буде мати майбутнього. Ми завжди своїх героїв вшановували в якомусь далекому минулому часі, а сьогодні герої живуть поруч з нами. Вони кожного дня в Бурні за славу України, на Сході, на Заході України, вони здобувають нам краще життя. І ми повинні бути гідні наших героїв, і ми повинні в свято незалежності в першу чергу вшановувати тих людей, які полягли заради нас. Відзначили День незалежності у Львові і по-військовому. В День прапора в Академії сухопутних військ відкрили Алею Слави, присвячену випускникам, які брали участь в антитерористичній операції. Багато курсантів, випускників Академії відстоювали і відстоюють незалежність України в зоні АТО. Алея Слави складається з двох гранітних обелісків, які символізують скорботу і гордість. Скорботу за 44 випускниками, які загинули, гордість за більше 160 героїв-орденоносців. Відзначених бойовими нагородами за проявлені мужність та героїзм. Сину було 22 роки. Минулого року, 21 червня, він закінчив Академію сухопутних військ. Відправлений був в Запоріжжя на проходження служби. Звідси відправили його в зону АТО. Так, військово він обрав, йому подобалося це спеціальність офіцера. Мій чоловік з самого дитинства мріяв стати військовим. Він не просто мріяв стати військовим, мріяв стати офіцером-розвідником. Він був справжнім патріотом, він до останнього подиху захищав Україну. Він навіть не розглядав жодних варіантів. За незалежність України всі роки нашої складної історії боролись. І сьогодні борються мужні воїни. І ми пишаємося своїми випускниками. Вони є прикладом для нинішніх і майбутніх поколінь. А ще в Академії сухопутних військ цими днями провели День відкритих дверей. В його межах представили виставку озброєння та військової техніки. Львів'яни та гості ознайомилися із сучасними зразками зброї, якими обладнане українське військо, а також новітньою бойовою технікою. Серед всього – три машини серії «Дозор» Львівського бронетанкового заводу та «Стрілецька зброя».
На цій виставці, яка представлена до огляду бажаючих Дня відкритих дверей, в академії представлено 18 зразків, великогабаритних зразків озброєння і техніки, якими озброєні і високомобільні десантні війська, і підрозділи сухопутних військ, а також підрозділи Національної гвардії України. Ну і крім того, біля 40 зразків стрілецького озброєння і техніки. Дуже вражує, дуже цікаво подивитися, чим зараз воюють на Сході в нас. Дуже гарні автомобілі. Хотілося навіть би попробувати навіть поїздити. Окрім цього, львівський та вроцлавський духові оркестри пройшлися Львовом у параді. Мали кілька зупинок та грали для львів'ян і гостей міста Лева. Співпрацюють україно-польські оркестри вже давно. Основною тематикою військового концерту були вітчизняні мелодії. До Дня Незалежності вроцлавський оркестр навіть вивчив кілька відомих кожному українцю наспівів. Музика не знає границь. Музика не знає кордонів. Ми отримали ноти від військового диригента зі Львова. Ми вивчили їх. Звичайно, що український оркестр ці ноти знав, але з'єднались ми за одну-дві репетиції, кілька хвилин, і все гарно заграло. Фішки духових оркестрів – це все-таки є військово-оркестрове дефіле, де поєднуються елементи танцю, рухів, музика. У нас використовується балетна група, вона також з нами танцює. І є в нас концертні виступи, де ще плюс до цього додається і вокальна група. Загалом, через ремонти доріг та ситуацію в державі, у Львові більшість святкувань були за межами старої частини міста. В центрі залишився тільки ярмарок та різноманітні виставки. Головні розважальні заходи перенесли в інші райони. Найпомпезнішим було саме урочисте підняття прапора та присяга підрозділів патрульної поліції Львова. 24-ту річницю Незалежності України святкували у парку культури імені Богдана Хмельницького. Там був концерт та заходи для молоді. Окрім цього, в районі Левандівка у межах проекту «Країна вартує твоїх зусиль» виступали місцеві колективи, а на вулиці Симоненка була площа 12 ремесел. Серед офіційних заходів – загальноміська молитва за мир та ласку для України на площі перед оперним театром. Цього року її виконала чоловіча хорова капела «Дударик». Молитву, як і кожного року, завершили представники духовенства різних християнських конфесій. А вулицями міста під супровід українських пісень пройшлося кількасот людей у національних строях. Перед початком ходи містяни гуртом виконали гімн України. З великою приємністю, з великим настроєм, яким, я думаю, за 24 роки, напевно, це перший раз. У мене таке вийшло, що ми такі всі хорошим настроєм. Але саме не, щоб у нас був мир, було б ще краще. Всім я бажаю, всіх вітаю. З Днем Незалежності, миру, добра, щастя, здоров'я. Також не обійшлося без спортивних заходів. П'ятий масовий забіг від Львова до Винник, який називається «За тверезу Україну», стартував 24 серпня від Львівського оперного театру. І на цьому у нас все. Студія. Дякую, Христина. Це була моя колега Христина Купльовська, Львівська обласна державна телерадіокомпанія. З нами виходила на зв'язок. Ми не прощаємось. Ми повернемось в прямий ефір о 22-й годині. Будемо розповідати іще про події, які відбувалися в нашому регіоні поза його межами. Хочу сказати, що сьогоднішній телевізійний міст, який об'єднав нас, колег Львова, Херсона, Миколаєва, ще одне красномовне свідчення того, що всі ми, українці, ми жителі незалежної держави. До зустрічі в ефірі.